Києві презентовано новий український транспортний літак Ан-178. Це літак нового покоління з унікальними особливостями. В Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України підкреслили, що це дуже значима подія в авіаційній галузі. Ан-178 призначений виконувати всі основні завдання транспортного літака, в числі яких матеріально-технічне забезпечення, парашутне десантування вантажів, транспортування техніки, доставка устаткування і двигунів. Літак може стати базовою платформою для створення нових модифікацій цивільного та військового призначення. Одна з компаній Об'єднаних Арабських Еміратів вже висловила зацікавленість у придбанні транспортних літаків Ан-178. Між державним підприємством «Антонов» і цією компанією досягнуті домовленості – об'єднати зусилля у просуванні українських літаків на ринок країн Близького Сходу та Північної Африки, про що підписано відповідний договір.